На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Костроських. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень.